Как тебя зовут? Женя. Жень, вот скажи, как ты все услышал или увидел, как все произошло? Мы йшли після школи, і попереду нас йшли п'ятикласники. Ми побачили, що один із них, його і Діма, проскользнувся і впав. Ну, той день, в той день була сильна лжеледиця, і кладка вся, як бачите, вона навскосяти, і вся в льоду була. Він проскользнувся і впав у воду. Ну, я не бачив лично, як він упав. Ну, бачив, що він проскользнувся. Ну, ми були за кладкою, нам не видно, як він падає в воду. Ми побігли сюди, розбулися. Я заліз у воду, Ваня теж заліз у воду. І я йому подав руку, і так ми його витягнули аж сюди і відвели тоді додому. Як він і злетів з кладки в воду? Тоді він сказав, поможіть мені, дайте руку, і ми відбігли і залізли в воду. Ви були як в одежі, ви зайшли як у табличому? Тільки розулися і все. А чому ви дорослим не розповіли те, що сталося, от сразу не розповіли? Не знаю. Чи ви прийшли там, ти сказав мамі, чи папі, чи татові, що ти сказав? Що ти розказав? Коли що мене ставали Діму і Валя із води. Він відскользнувся і впав з кладки в воду. І що вони вам сказали? Ну, нічого так. Тобто героєм ви себе не відчуваєте. Температуру потеряли. Ми його перевели ще раз через кладку і довели до самого дому. Він сказав, що далі він сам. І так він зайшов у хату. Ми пішли. Тобто ви рідних його не бачили? Дорослих не бачили? Как узнали о том, что произошло с вашими парнями? Как я узнала уже, как дня 2-3 прошло, он мне сразу ничего не рассказал. Он думал, что я буду ругать его за то, что он в воду полез. Я всегда наказываю, чтобы в воду не лез, чтобы таке не было, как цю зимою. И цей. Конечно, я благодарна синочку, что он не прийшов мимо. Даже до сих пор не вірится, что я воспитала такого сина. И довольна, что он у меня такой. Ви чудно розстраюєтесь. Просто не віриться, що сама воспитувала трьох дітей і воспитала достойними. Та він молодчинка. Він молодчинка. Я благодарна Богу, що все так хорошо обійшлося, що і мої діти, і Женя живий, стався, і хлопчик той. Ну, ви ж його не ругали? Ні, ні. Ні, коли були ругати, яка рада була. Угу. Ну, а зараз, от ви бачите, що там і однолітки до нього так ставляться, що там герої. А як ви почувалися, коли нагороду син отримував ваш? На душі радісно було. Радісно. Просто слов немає, як радісно було. І хай побольше, звісно, таких дітей буде. Щоб не поверталися від чужого горя, і де що з ким стається. А він сам такий, от прийде на допомогу, чи який він сам? Чесно, по натурі він спокійний, хороший, добрий, ласкавий. Я і вчу їх завжди, щоб вони ніколи в житті нічого плохого нікому не робили. Щоб заступалися за менших, щоб вважали старших. Оце я все. Так як мене батьки виспитують, так і я своїх. Оце взагалі таке небезпечне місце, ну, тому що тут такі пробоїни, такі дуже великі огорожі. Чи тут були якісь випадки, коли хтось падав, чи ні? Ну, я це перший раз таке почула. Може, і раніше були, але я... Дійсно складна. По-перше, на вулиці був великий мороз, мінус 15, мінус 18 градусів. І з неба капав дощик, було сильна ожеледиця. Річка небезпечна тим, що дуже велика замовленість і до метра пів. Дімі вилізти самотужки було досить складно, враховуючи висоту, з якої він впав, і паніка, яка все-таки в ньому була присутня. Тому Женя і Ваня діяли досить рішуче і змогли врятувати хлопця. Скажіть, чи міг хлопець дійсно загинути, якби хлопці, от дев'ятикласники не допомогли? Я думаю, що так, він міг дійсно загинути, тому що, по-перше, він був в стані паніки, по-друге, його дуже сильно затягував іл,
і самотужки він навряд чи зміг би вилізти. І пристайтесь, будь ласка.